За ініціативи СБУ, підозру отримали два ідеологи денацифікації України. СБУ завершили досудове розслідування щодо ідеолога денацифікації України та російського політтехнолога, які публічно закликали до геноциду українського народу та збройного нападу на нашу державу. Їх оголошено у міжнародний розшук, тож тепер вони стали нев'їзними у цивілізовані країни світу. Слідчі служби безпеки зібрали вичерпну доказову базу для притягнення до відповідальності автора книги «Денацифікація України. Страна невиучених уроків» Армена Гаспаряна, а також політтехнолога і автора антиукраїнських публікацій Тимофія Сергійцева. Зокрема, у 2018 році Гаспарян видав свою книгу, яка просуває вигадані наративи щодо нібито неспроможності становлення української держави та закликає керівництво Росії до військового нападу на Україну. Саме ця особа поширила термін денацифікація в Росії і почала вживати його відносно України. Інший громадянин – російський політтехнолог Сергійцев. Є автором антиукраїнських публікацій, якими він просував ідеї про неспроможність нашої держави до подальшого існування, неповноцінність та другосортність української нації, а також про необхідність її знищення. Ця особа публічно закликала російську владу до фізичного знищення українських захисників та встановлення повного контролю над територією України. Гаспарян та Сергійцев підозрюються у вчиненні злочинів, передбачених трьома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 109 – дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Стаття 110 – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. А також стаття 442 – геноцид. За результатами досудового розслідування обвинувальні акти скеровано до суду.